На звуки вибухів, що один за одним долинають з околиць Бахмута, ця літня пара, здається, вже й не звертає уваги. Міцно тримаючись за руки, старенькі везуть харчі. Люди просто почали звикати до постійних вибухів, почали звикати до цих умов і перестраюватись от іменно в такий режим. Зруйнований стадіон, будинки та інфраструктура. Рашисти спопиляють місто до руїн. Проте його серце б'ється. Пані Олена прийшла по чергову гуманітарну допомогу від волонтерів. Каже, діти виїхали, вона не ризикнула. Виїхали діти, маленький дитина, квартира 8 тисяч. За що? Куди нам їхати? Я хоч он... Стараємося щось передати. А це пункт незламності, яким опікуються волонтери. Нині сюди привезли генератори і теплову пушку. Її для жителів Бахмуту передав письменник з Данії. Вона дуже доцільна, тому що вона дизельна. От. І цю пушку ми відвезли саме в пункти незламності в Бахмуті. Тому що там цивільні люди, там діти, і їм потрібно це тепло. А ще за допомоги військових облаштували куточок для малечі. Ану, передай українцям привіт. Кажи, Україна, привіт. Україна, привіт. Володимир у Бахмуті буває майже щотижня. Разом із друзями з Вінниці привозить гуманітарну допомогу для населення. Найбільше, кажуть, приїздам і подарункам волонтерів радіє малеча. Нравиться таке? Так, хто у нас там менший? Це діти від 5 там до 11 років. Крім цього, цих благ їм важливо, як скажуть, увага. Адже уваги вони там не бачать. Ви розумієте, що і батьки більшість там, чи бабушки залишилися, чи самі матері, вони не знають ні інформації, нічого, вони замкнуті в одному. Тобто, зрозуміло, що їм там місцеві волонтери намагаються надати хоча б доступ до яких-то там приставок, щоб грати, щоб діти відволіклись. Але на питання моє, чи їм страшно, вони сказали, та ні. У Бахмуті досі лишається багато дітей. Звісно, їх не зустріти на вулицях. Як правило, вони з батьками, які відмовляються виїжджати навіть заради малечі. Цього разу волонтери нікого не вивезли з Донеччини. Охочих не було. Життя – це максимально, що потрібно берегти, але вказувати їм, що… Ну, обіцяти, що... Втім, правоохоронці за останні кілька днів таки евакуювали кількох людей. До безпечнішого регіону відправили матір із донькою, а ці чоловіки пішки вийшли з-під обстрілів. Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району, дістались до нас з проханням допомогти в евакуації, виїхати в інші регіони. Оперативно відреагували, забрали двох чоловіків. Дідусь дуже виснажений, розказував, що жахіття у них на районі такі, що вже неможливо було жити. Допомогли, контактували з волонтерами, передали людей. Волонтери ж тим часом готують чергову гуманітарну поїздку і радіють, що поміч до фронтового міста прямує із кожного куточка України. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».